Рішення про заборону продажу алкогольних напоїв у парках міста Тернопільська міська рада прийняла ще у 2009 році. Торік його доповнила й заборона продавати алкоголь з 22 години до 8 ранку. Єдиний виняток – святкова торгівля. Рішення, кажуть, у міськраді досі чинні. І підприємці, які уклали відповідні угоди, зобов'язані дотримуватись цих умов. Проте тернопільські журналісти під час власного розслідування довели протилежне. Придбати пиво їм вдалося у 7 з 8 наметів, які працюють у парках імені Тараса Шевченка та Топільче. Муніципальна поліція зобов'язана, використовуючи ці факти, які були викладені у публікації журналістів, скласти адмінпротоколи на ці торгові точки, які торгували цим пивом. Окрім того, комісія має виїхати на обстеження і розірвати угоди з тими підприємцями, які займалися, які порушили фактично рішення сесії міської ради. За незаконний продаж пива частину торгових об'єктів у парках Тернополя демонтують. Проте і без зручностей тернополян не залишать. Контроль за продажем алкоголю у парках та скверах у міській раді обіцяють посилити. А замість демонтованих точок продажу – знайти нових, чесних підприємців, які не лише не продаватимуть алкоголю, а й забезпечать благоустрій території та біотуалети поблизу наметів. Обов'язково, навіть якщо будуть розірвані угоди і ці підприємці припинять свою діяльність, то наше управління торгівлі буде зобов'язане оголосити або повторний конкурс і інших підприємців залучити до здійснення цієї торгівельної діяльності, щоб не створювати, можливо, якихось незручностей людям, які відпочивають, які зможуть там придбати квас, там будь-який чай, кава і просто продукти відпочити.